Менше двох тижнів тому на вулицях Херсона з'явились нові патрульні. Щодня на службу заступають близько 30 екіпажів, що слідкують за правопорядком у місті і вдень, і вночі. Особливу увагу поліцейські нового формату наразі приділяють адміністративним порушенням. Район центрального ринку – один з найбільш жвавих у нашому місті. Автовласники тут постійно паркують свої машини уздовж тротуарів, поблизу зупинок та пішохідних переходів, не замислюючись над тим, що таким чином не лише ускладнюють дорожній рух, а й створюють серйозні аварійні ситуації. Основные проблемы на сегодняшний день, конечно, в городе связаны с парковкой. Очень много нарушений, требований знака 3.34, 3.35, остановка и стоянка. В основном мы как бы работаем над этим. Подходим, делаем водителям замечания. В редких случаях, конечно, мы составляем постановление по нарушениям. Много машин стоит под знаками, которые затрудняют движение. И так сейчас как бы, ну, обед. Движение очень интенсивное, много людей, много машин. И вот эти нарушения, они просто даже создают препятствия для нормального движения. Спіймали на гарячому і Віталія. Водій припаркував авто у невстановленому місці. Свою провину чоловік визнає і відзначає, що з появою нових поліцейських зріс порядок на дорогах. Очищена вулиця, більш-менш. Так що, ну, молодці ребята, працюють, це радує. Тобто таксистів нету, дорога не загружена. Є переміни, є проїзд возле фабрики вже легше, вже маршрутки не стоять поперек дороги. Ну і те, що вони курсують по місту, може бути, це, ну, як краще, менше стичок, менше недорозумінь. Порушувати правила дорожнього руху для наших городян стало вже звичкою. Це зупинка громадського транспорту «Центральний ринок». З обох кінців кварталу є світлофор, а в двох кроках від зупинки – підземний перехід. Але херсонці ігнорують правила безпечного переходу проїжджої частини, перебігають дорогу просто на очах у поліцейських. Для вашої безпеки, для безпеки дорожнього рухання, я би вас хотіла попросити переходити в отведенных для этого местах. Я понимаю, но я смотрю, там переход, люди идут и идут свободно, ничего не перейти. Водитель показал, проходи, я себе прошла. Ми привикли, звідти будемо справлятися. За півгодини відпрацювань вулиця Потьомкінська очищена від зайвого транспорту. Споглядати на півпусту дорогу біля центрального ринку навіть якось дивно, говорять звичайні перехожі. Вони самі зупиняються та просять поліцейських проводити такі рейди частіше. Ніколи завернути не можна було сюди, на машині, ніколи. Все это было нужно делать давно, и хорошо, что сейчас этим занялись. Втім, надовго терпіння у зухвалих водіїв не вистачає. Свої автівки вони починають паркувати уздовж узбіччя, як тільки-но зникає поліцейський екіпаж. Можливо, хоча б за кілька місяців такої активної роботи складання постанов за фактами адміністративного порушення і автовласники стануть більш уважними на дотримання правил дорожнього руху. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».